Поняття мобілізація, воєнний час і збройний конфлікт вводять у кримінальний кодекс Росії. Відповідні зміни внесла Держдума Російської Федерації. Також депутати країни-агресорки схвалили законопроєкт про відповідальність за дезертирство. За добровільну здачу в полон російському військовому загрожує до 10 років за ґратами. У кримінальному кодексі РФ передбачили обставини, які обтяжують покарання. Якщо військовий залишив частину під час воєнного часу до 10 днів, то йому загрожує до 5 років в'язниці. Якщо на місяць то сім років, а на понад місяць десять років. Призовники в запасі, які не з'являться до військоматі, вважатимуться дезертирами на рівні із контрактниками. А за відмову йти воювати, пропонують давати від 2 до трьох років колонії. Рада федерації може ухвалити пакет поправок до кримінального кодексу вже у середу.